Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усмікнеться доля. Звіють наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. І не буде врага супостата. Велика подяка.